тут повинаємих лежащих. Раба Божого Олега, раба Божого Максима. Його дружина, солдат Тетяна Кравець, з 2010 року. Не просто в траурі. Мене сьогодні всі не просто в шокі від цієї події. Такого ще не було. Я служу священником 32 роки, ну повірте, я ще не бачив такого жаху. Благословенись Господи, на очі на подолі. Танечка, йдемте на вулицю. Тань, я вас прошу, йдемте. Валера, Валера. Дайте повітря. Святий славність, пане апостол, преподобний, богоносний отець наш і всі святі. Додатковий автобус. Позаду вас жовтий автобус. Ті, що без машин, проходьте до нього. Чи просити немає здачі. Після того, як попрощаєтесь, будь ласка, рухайтесь вправо. Все хорошо, все хорошо.